так дозволю собі почати з дуже короткого вступу. Чому ми всі сьогодні тут зібралися, насправді? Я нагадаю нам, що однією з найбільш важливих вимог третього енергетичного пакету, частиною якої є Україна на сьогодні, та нашим завданням на найближчий період відповідно до прийнятого закону України про ринок природного газу є здійснення цілеспрямованих кроків щодо впровадження принципу відокремлення або англійського unbundling з метою усунення головної передумови існування монопольного положення вертикально інтегрованих компаній на ринку. Зокрема, володіння інфраструктурою постачання та розподільчими мережами, що надає можливість монопольно контролювати безпосередній доступ до кінцевого споживача. Я певна, що не треба переконувати, що монополія не несе нічого здорового для конкурентних ринків. Чому це так важливо? Тому що вертикально інтегровані компанії приймають активну участь у виробленні, транспортуванні та постачанні енергоносіїв, що може мати наслідком вертикальне блокування потенційної конкуренції. Також вертикальна інтеграція діяльності з постачання та транспортування в межах однієї компанії несе ризики створення передумов для надання необґрунтованих переваг всередині такої групи на користь окремих дочірніх підприємств та філій. Це може відбуватись в різних форматах, таких як завищення вартості послуг для конкурентів, приховування суттєвої інформації або надання такої інформації тільки своїм дочірнім компаніям. Ну, відповідно, ми схвильовані, щоб такого не було на українському ринку природного газу, і тому питання unbundling вимагає ефективного виокремлення діяльності з транспортування енергоносіїв від виробництва і постачання. Це має на меті забезпечити недискримінаційний доступ до мереж як обов'язкової умови для існування чесної конкуренції між постачальниками і стимулювання інвестицій в інфраструктуру. Згадаю лише, що важливим питанням щодо газотранспортної мережі є доступ до самої мережі та доступ до інтерконекторів. Також ми повинні зважити на рішення щодо інвестування в мережу, хто і в який спосіб буде інвестувати в подальший розвиток мереж. Потім численні компанії зауважують на витік інформації або асиметрії її використання між мережею та конкурентами. Фактично, з юридичної точки зору, ми всі тут маємо використовувати нормативи третього енергетичного пакету, який будується на основі двох директив – це 72 і 73. Вони передбачають всього три моделі розділення, виділення функцій транспортування та збереження. А саме поділу власності, ownership and bundling, або незалежний системний оператор, ISO, або третя модель, яка в українському законодавстві не знайшла відображення, а відтак сенсу її обговорювати немає. Це модель ITO. Фактично, перший варіант передбачає повне відокремлення компанії оператора мереж постачання енергоносія від компанії-монополіста, що володіє джерелами енергії. Другий варіант, незалежний системний оператор ISO, передбачає, що інфраструктура енергопостачання може перебувати у власності материнської компанії вертикально інтегрованого холдинга, але її експлуатація, підтримка та інвестиції мають здійснюватись незалежно від неї структурою. Були проведені численні аналізи, які моделі обирають інші європейські країни. Фактично, кожна країна в ЄС обирає суверенно таку модель і спирається на певні фактори, важливі для тієї чи іншої країни. Але не дивлячись на можливість обрати будь-який із зазначених варіантів, важливо, щоб кожен із них був ефективним в усуненні будь-якого конфлікту інтересів між виробниками, постачальниками і операторами транспортної системи. З тим, щоб створити стимули для необхідних інвестицій та забезпечення доступу нових учасників на ринок ринку з прозорою і ефективною нормативною базою, та не повинні створювати надмірно обтяжливий режим регулювання для національних регулюючих органів. Правила щодо відокремлення стосуються не тільки державних, а й приватних компаній. Це, в свою чергу, не означає вимогу обов'язкової приватизації компаній-постачальників або самої мережі. Це важливо зазначити. У моделі ownership and bundling, яку, я так розумію, ми сьогодні переважно будемо обговорювати, там, де держава є власником інтегрованої компанії, як сьогодні це є по відношенню до НАК «Нафтогаз»,
Можливим рішенням є для дотримання правил із поділу власності передача частки компанії, що здійснює один із видів діяльності – оператор мережі або постачання – окремому суб'єкту, іншому державному органу. Це може бути як окрема організація, незалежне агентство, так і два різні міністерства, які є двома окремими державними органами в розумінні статті 9 директиви 72 і 73. Але головне, щоб результатом такого відокремлення стало досягнення повної незалежності процесу прийняття рішень операторами мережі та компанією-постачальниками. Ось тому ми сьогодні фактично і зібралися, тому що закон про ринок газу визначає попередні засади для формування конкурентного, прозорого ринку природного газу. Ситуація на сьогодні є така, що в Україні є державна вертикальна інтегрована компанія, яка займає особливе місце з точки зору обсягу виробництва і впливу на ринок. І, відповідно, ми очікуємо, що найближчим часом Кабінет міністрів на виконання вимог третього енергетичного пакету візьме на себе відповідальність і у прозорий спосіб пояснить нам, яка із моделей буде обрана для подальшого розвитку компанії. З цими словами я передаю слово шановному пану міністру Демчишину з тим, щоб він зробив презентацію тієї роботи, яка була проведена міністром і міністерством відповідно до покладеного на них обов'язку формування державної політики. Дякую. Ольга Валентинівна, дякую. Колеги, дуже дякую за цю можливість. Бачу, що дуже багато людей, які брали активну участь в попередньому процесі тут в залі. Бачу нові лиця, є представники громадськості, депутатів, міжнародних наших кредиторів, донорів, це і також юристи, спеціалісти, які працювали в процесі. Дякую за те, що ви всі прийшли. Питання дійсно дуже важливе. Ми вже протягом останнього щонайменше року дуже активно займаємося питанням розділу функцій чи реформування газового сектору України. Почали це ще в березні. В березні минулого року, 15-го, було підписано постанову 375-ту, відповідності з якої було запропоновано план реформування нафтогазового сегменту України в цілому. І в цьому процесі дуже активну позицію займали зовнішні, скажімо, наші партнери. Ну, хтось їх називає донорами, кредиторами, але я їх називаю європейськими партнерами. Це і Світовий банк, і банк ЄБРР, і інші учасники. І також дуже активну позицію в цьому процесі займав секретаріат енергетичного співтовариства. Тобто я це говорю для того, щоб ви розуміли, що ми не придумуємо велосипед, ми пробуємо сформувати, скажімо, концепцію, яка би була прозорою, зрозумілою, стимулювала в Україні конкуренцію, про яку ми так вже багато говоримо. Ми всі розуміємо, що насправді монополісти дуже часто виконують фундаментальну функцію на ринку, але розуміємо, що насправді монополіст завжди цю функцію виконує в першу чергу в своїх інтересах. І деколи видається оптично, що він постачає газ чи будь-який товар по пільговій ціні, але за цю пільгу, за цю різницю між ринковою ціною і пільгою, хтось завжди платить. І деколи платить надто велику ціну. Тобто з бюджету отримує кошти на закупівлю газу, на продажу, на зберігання його, потім на продажу кінцевому споживачу по пільговій ціні. Але в кінці кінців дуже важливо розуміти, наскільки ефективно він це робить. Тому європейці це все пройшли вже давно. І прийшли до висновку, що ринок повинен бути розділений на окремі функції. І навіть монополісти, природні монополісти, повинні між собою конкурувати. А крім того, повинен бути сильний регулятор, який буде контролювати цю всю, скажімо, ситуацію, захищати в першу чергу інтереси споживачів, ну і, в принципі, втручатись, бути арбітром над ситуацією. Міністерство всього-навсього учасник, який рекомендує чи представляє позицію по політику розвитку ринку. А рішення потім приймає Кабмін. А насправді кінцеве рішення, як буде розвиватися енергетична система України, і в першу чергу газова система України, будуть визначати депутати. Чому? Тому що
В кінці кінців депутати. Я ще раз повторю. Чому? Тому що це питання державної власності і державної ваги. Тому що газотранспортна система – це власність держави. І про це не треба забувати. І основні активи, наприклад, «Укргазвидобування» – це також державна власність. Це надра, які використовуються оператором «Укргазвидобуванням», наприклад. І тому тільки вони, представники народу, які є власником цих всіх активів, будуть приймати рішення, яким чином цю систему розвивати. А ми всього-навсього модеруємо цей процес. Ми пропонуємо один із варіантів. І європейські партнери нам в цьому активно допомагають. От все, це такий невеликий вступ. Тепер стосовно того, що було зроблено. Дійсно, протягом цього року були різні етапи. Більш активні, менш активні. В кінці кінців була створена робоча група, яку фінансово підтримував Світовий банк і ЄВРР, тобто і Єврокомісія, да. Ну, тобто такий активна група, яка підтримувала цей процес. І вони провели певну аналітичну роботу, проспілкувавшись, потративши час із Нафтогазом, з міністерством, з іншими учасниками ринку, тому що в цьому процесі беруть участь також і облгази, і інші учасники, в кінці кінців громадськість і споживачі. Тобто було сформовано якусь таку досить серйозну базу аналітичну, і в кінці кінців, під кінець січня 2016 року, вони сформували звіт. Ну, звіт досить такий масивний. Ми цей звіт буквально недавно передали секретаріату енергетичного співтовариства для винесення свого заключення стосовно відповідності цих рекомендацій третьому енергетичному пакету. Розумієте, ми можемо говорити про що завгодно, але в кінці кінців технічну роботу повинні зробити спеціалісти. Спеціалістів по антимонопольному законодавству не так багато. Спеціалістів по третьому енергетичному пакету також не досить багато. Тому для того, щоб не придумувати велосипед, ми передали матеріали спеціалістам. Чекаємо на їхнє заключення. Є певні припущення, що воно буде позитивне, тому що насправді вся робота велась підготовленими експертами, які вже виконували певну функцію. І, власне, протягом цієї роботи аналізувалось декілька концепцій. Це розділення функцій Нафтогазу. Сама група в першу чергу аналізувала можливість виділення газотранспортної системи із Нафтогазу. І також це газотранспортної і газозберігаючої, тобто ПСГ. Тобто було декілька гіпотез. Чи газотранспортна система повинна залишатись в рамках Нафтогазу, чи бути виділеною окремо, чи ця виділена окремо структура повинна бути під тим самим органом управління, чи під іншим органом управління, чи газозберігаюча система повинна бути також в тій самій, в тому самому юридичному лицю. Крім того, ми також розуміємо, що на якомусь дальшому етапі буде також проведено роботу стосовно добуваючих активів Нафтогазу. Тому що вже сьогодні є дуже багато учасників ринку, які говорять про те, що насправді в далекій перспективі всі три функції – добича, транспортування і торгівля газом чи постачання газу – повинні бути в трьох окремих компаніях. І ці функції не повинні пересікатись. Вони повинні мати кожна своє корпоративне управління, свою наглядову раду, яка буде окремо приймати рішення і діяти в своїх інтересах. Звичайно, оскільки ці всі три підприємства є державними, і держава на 100% на даний момент контролює ці підприємства, держава буде мати в кінці кінців основний вплив на прийняття рішення. Тому що вона буде делегувати своїх членів. Звичайно, будуть незалежні директори, будуть незалежні члени наглядової ради, які також будуть виконувати певну незалежну функцію і додати не тільки професіоналізму, не тільки, скажімо, досвіду, який вони принесуть в цю організацію, досвіду, в першу чергу, міжнародного,
але й ну, іншого бачення, можливо, більш комерційно орієнтованого бачення. Але в кінці кінців держава, як 100% власник, буде приймати кінцеве рішення. Тепер буквально, можна слайд? Це ми, тобто, в результаті цієї роботи було зроблено певне заключення. Воно, звичайно, є робочим, і я би не хотів переконувати, що це є кінцева концепція. Але в будь-якому випадку мова йшла про те, що розділяти транспортну складову, саму газотранспортну перекачуючу частину трансгазу і сховища на даному етапі є недоцільно. Є складно, є непрозоро, це займе довгий час, і тому, напевно, на даному етапі не варто говорити про розділення цих функцій. Хоча на більш дальньому етапі, з часом, певно, варто говорити про те, що певні сховища, а їх насправді більше 10, тобто певні, можливо, і не повинні бути в юридичному лиці, яке буде займатися магістральним транспортуванням газу. Але це досить, ну, мені здається, складніше питання, яке там на якомусь більш дальньому етапі повинно обговорюватися. Друге питання. Ні, цю схему, яку ви бачите, це схема, насправді, це пропозиція самої великої концепції реформування газового, чи навіть не газового, а енергетичного сектору України. Я до неї вернусь трошки далі. Я би ще хотів сказати про другу концепцію, яка також була дуже важливою в рамках цього аналізу. Це аналіз стосовно того, чи повинний трансгаз в сьогоднішньому виді бути, скажімо, чи управляти його акції, бути переведені під інше міністерство, чи під, наприклад, фонд держмайна? Укртрансгаз. Укртрансгаз, так. Ну, тобто Укртрансгаз як оператор газотранспортної системи. І висновком цього аналізу було те, що, ну, тобто, очевидного висновку немає. Є тільки розуміння того, що це дійсно повинен бути інший власник, аніж той, який буде володіти Нафтогазом. На сьогодні Нафтогазом володіє міністерство, чи акції передані Міністерству економічного розвитку. Деякі донори скептично відносяться до позиції того, що трансгаз, якщо буде виділений із-під Нафтогазу, повинен бути переведений під Міністерство енергетики та вугільної промисловості. Чому? Тому що міністерство дійсно є органом, який формує політику розвитку газового сектору. Я хочу, ну, тобто, ця позиція зрозуміла, але є певне але. Чому? Тому що ми говоримо про те, що міністерство насправді не повинно мати ніякого впливу на саму операційну діяльність незалежно, чи Нафтогазу, чи трансгазу. І це стосується як Міністерства економічного розвитку, так і Міністерства енергетики та вугільної промисловості. Кожне підприємство, чи це Нафтогаз, ми зараз говоримо про формування окремої корпоративної структури управління цим підприємством, чи це буде трансгаз, вони повинні мати незалежні органи управління. Так, процес делегування членів наглядової ради, він буде залежати від органу управління чи власника, який буде безпосередньо володіти корпоративними правами. Але рішення, операційні рішення, в першу чергу, будуть прийматись наглядовою радою. Тому ці органи, ну, дуже незначній мірі, а більше того, йде мова про те, щоб ці органи формувалися на довгий період, на 5 або більше років, які не будуть мати можливості бути зміненими при зміні політичної, скажімо, еліти, чи політичної сили, чи приходу до влади інших політичних сил. Тобто, змінюючи міністра, наглядова рада повинна залишатись такою, яка вона була.
Ну, тобто процес ротації буде сформований не в залежності від політичної ситуації в країні. Тому в таких умовах говорити про те, що, скажімо, ці підприємства, чи це Нафтогаз, чи Трансгаз, будуть залежати від міністерств, це, ну, така досить умовна позиція. Тому ми от на даному слайді от ми показуємо концепцію глобальну, довгострокову, яким чином ми бачимо розвиток енергетичного ринку України. Ми пропонуємо під Міністерство енергетики переводити системних операторів в електричному сегменті, в газовому сегменті і в нафтовому сегменті. Всі інші активи, які так чи інакше знаходяться під управлінням чи у власності міністерства, передавати на Мінекономіки або на так званий, ну, на державний холдинг, про який вже останнім часом йшла мова, і Міністерство економічного розвитку активно розвиває дану концепцію. Поки що дійсно деталі тільки такі умовні, як буде виглядати цей холдинг, як він буде управлятись, які активи будуть в нього входити. Але, в принципі, ідея, як на мене, правильна. Міністерство економічного розвитку відповідає за, в принципі, управління великою кількістю державних підприємств, воно відповідає за економічний розвиток в країні. Тому це досить логічно, що під ним буде сформований цей холдинг, і в цей холдинг війдуть ключові активи, такі як, наприклад, в електричному сегменті це може бути Енергоатом, це може бути Гідро, це можуть бути інші активи, генеруючі, які є у держави на даний момент, які не будуть приватизовуватись протягом найближчого часу. Дуже подібна ситуація в нафтовому сегменті. Якщо транснафту залишити під Міністерством енергетики і вугілля, то Укрнафта може бути членом якраз цього холдингу, чи учасником цього холдингу. Таким чином ми в повній мірі будемо відповідати третьому енергетичному пакету. Ми розділимо функцію добичі чи генерації і транспортування. У випадку з Нафтогазом ситуація трошки складніша, тому що Нафтогаз по суті своїй є трейдером, є торгівцем. Тому для того, щоб він все-таки, ну, в більш довгостроковій перспективі був третьою незалежною, скажімо, лінією управління енергетичним чи газовим ринком України, чи учасником ринку України, його, ну, в нашій версії ми пропонуємо напряму вивести під Мінекономіки і залишити, ну, третьою віткою напряму заведеною під Мінекономіки. Тобто це, звичайно, довгострокова концепція. Чому? Тому що в рамках формування її потрібно вирішити багато питань, в першу чергу з донорами, з кредиторами. При тому всьому, що всі кредити, чи, ну, майже всі кредити забезпечені державною гарантією, так чи інакше в рамках реструктуризації Нафтогазу нам так чи інакше прийдеться вирішити питання чи отримувати погодження на будь-які корпоративні реструктуризації із кредиторами. Це, звичайно, процес, який займе досить багато часу, але, ну, мені здається, що враховуючи, що це все-таки довгострокова концепція, яка, я надіюсь, буде підтримана і Кабінетом міністрів, і нашими донорами, і, в кінці кінців, громадськістю України і депутатами, ну, я впевнений, що ми знайдемо технічні можливості, яким чином цього досягнути. Тому що, ну, є різні механізми. Є можливість отримати дозвіл на реструктуризацію, а є можливість в кінці кінців погашати кредити і потім вже під нову структуру отримувати нові кредити. Тобто це можна робити вже при певних погодженнях, можна робити одночасно. Тому, ну, я переконаний, що технічно ці питання можна буде вирішити. Основне завдання – це, звичайно, не спішити, продумати всі ризики, які можуть виникнути в цьому процесі, заручитись підтримкою наших європейських партнерів, отримати підтримку кредиторів. І не в останній час, а насправді в першу чергу, отримати підтримку, ще раз кажу, українських депутатів і громадськості.
Пане міністр, ви Дякую. Завершили представлення своєї концепції. Я, до речі, готовий відповісти на будь-які запитання. Да. Я додам, що у тих, хто сидить нині за столом, мають бути документи, які представляють фактично цю концепцію. Принагідно дякую пану міністру за те, що він вирішив опублікувати фактично саме на цьому заході свої наробки. Ми це високо цінуємо. І від депутатів можу зазначити таке, що ми домовлялися з паном міністром, що всі такі кардинальні рішення, які стосуються ринку газу, вони в тому числі будуть спочатку обговорюватися, а вже потім приймати рішення. І я дуже дякую за відкритість, за таку готовність дати відповіді на питання. Але я би запропонувала, що, можливо, ви почуєте доповідь пана Кобилєва, і після того спільно, скільки вам дозволить час, ви дасте відповіді. Добре? Звичайно. Дякую. Пане Андрій, тоді ваша черга представити ваше бачення реформ. І я ще не додала одну важливу тезу. Багато людей поєднують це питання анбандлінг з питанням корпоративного управління. Я, так скажімо, спеціально не нагадала це питання у своїй промові, тому що я бачу фахівців у залі, які значно ширше розуміються і більш глибоко розуміються, але тим не менше хотіла би привітати нас все одно з тим, що якраз вчора Верховна Рада прийняла один із законопроєктів, який стосується цього питання, а саме 3062. Тому ми, як сказав пан Демчишин, ми поступово, крок за кроком, все одно ми йдемо в правильному напрямку. Пан Андрій, чи ви готові? Доброго дня. Дякую за можливість виступити на цьому круглому столі. Хотів би зазначити, що тема як розділення Нафтогазу, так і тема корпоративного управління є зараз, мабуть, однією з найбільш гарячих в газовій галузі. І ми тому презентували досить велику презентацію, але зважаючи на відносно лімітований час, я б тоді сфокусувався спочатку на питаннях самого анбандлінгу. Я поки що б не торкався питання укрраздобування, хоча по цьому питанню також є слайди, якщо буде час і бажання, можемо про це поговорити. І якщо дозволити, перейду відразу до самої презентації. Перед тим, як почати йти по слайдам, я б хотів також почати спочатку самого процесу і саму ідеологію, навіщо ми все це робимо. Звучала теза про відокремлення. Відокремлення, яке повинно забезпечити, звичайно, прозорість, ефективність і конкуренцію там, де це можливо. На жаль, в випадку природних монополій конкуренція неможлива. Не буде другого трансгазу, він буде один, другий трансгаз недоцільний, тому певні природні монополії завжди залишалися і будуть залишатися одними на цьому ринку. Але, тим не менш, ми повинні забезпечити той фактор, що вони повинні коректно працювати, вони повинні працювати прозоро, вони повинні працювати некорупційно і враховувати адекватно інтереси всіх учасників ринку. Тому, говорячи про відокремлення, тут, мабуть, коректно буде пригадати те питання, про яке тільки сказала пані Ольга, про корпоративне управління. Тому що розділення може бути не тільки горизонтальним, а розділення повинно бути в тому числі і вертикальним. І коли ми говоримо про вертикальне розділення, ми говоримо саме про реформу корпоративного управління Нафтогазу, яка вже розпочата. Ми сподіваємося, що найближчим часом ми побачимо нову наглядову раду. Ця наглядова рада буде містити незалежних директорів. І ця наглядова рада якраз буде грати роль того рівня відокремлення комерційної діяльності від політичної діяльності. Вона буде так само відокремлювати всю структуру Нафтогазу від політичного впливу. Саме через механізми наглядової ради ми сподіваємось, що так само ми будемо обговорювати оптимальні варіанти, як правильно робити анбандлінг, як правильно далі розвивати компанію, що приватизувати, що залишати в державній власності, що залишати під міністерствами, що залишати під Нафтогазом. Тому що думка людей, які прийдуть до спостережної ради, я думаю, також буде всім цікаво. І в кінцевому результаті їх саме для того запрошували, щоб вони висловлювали свою думку і щоб вони допомагали акціонеру, в даному випадку державі, тобто того представленого Міністерством економіки, приймати оптимальне рішення. Але тепер треба, мабуть, прийти і до другої мети того, навіщо ми це робимо. Нафтогаз є державною компанією, і головна мета будь-якої комерційної компанії – це приносити вартість акціонерам в тому чи іншому вигляді.
У випадку Нафтогазу дуже цінним і дуже важливим активом є транзит газу. Тому ми вважаємо, що саме збереження доходів від транзиту газу, збереження транзитних потоків території України є дуже важливим елементом успіху цієї реформи. Якщо в результаті цієї реформи ми не зможемо це досягти, якщо ми не зможемо переконати європейських партнерів, вони побудують Північний поток-2 і потоки будуть газу перекинуті в інші газопроводи, ми всі, як держава, багато чого втратимо. Тому, коли в Нафтогазі ми розглядали з початку 2014 року питання анбандлінгу, питання реформи Нафтогазу, ми в голову кута ставили саме цю мету – збереження вартості українського газового сектору для кінцевого акціонера, тобто українських людей. Тепер, що це означає на практиці для нас? Коли ми з різними консультантами, а до донорів над цим проєктом працювали такі консультанти, як Ротшильд, як компанія Ernst & Young, потім після погодження з Національною радою реформи був зроблений проєкт за участю компанії McKinsey, потім було залучено вже консультантів, яких оплачували європейські партнери, або донори їх називають. Думаю, це не принципово, було проаналізовано велику кількість аспектів поточного стану компанії, велику кількість проблем, накопичених за роки існування Нафтогазу, а їх дійсно дуже багато, і як можна все це трансформувати в щось, що дозволить нам досягти ось цієї глобальної мети збереження транзиту і принесення максимальної вартості українським людям. Мені дуже подобається вислів, який ми часто говоримо самі собі, що стратегія – це не тільки те, де ти хочеш бути і ким ти хочеш стати, а чим ти хочеш заради цього пожертвувати. В пропозиціях, які були розроблені консультантами за нашої участі, Нафтогаз чітко дав свою відповідь, що для збереження транзиту, для створення нового якісного оператора, цей оператор повинен бути відокремлений від Нафтогазу. В цьому немає жодного сумніву. Більш того, я ще далі повернусь до певних додаткових умов, які необхідно виконати, щоб цей оператор став тим якісним оператором, який нам всім так потрібен. Тому, повертаюся до питання стратегії. Ми готові, завжди декларували необхідність відокремлення правильним шляхом з метою досягнення того, щоб був окремий оператор, який в кінцевому результаті буде мати прямий контракт на транзит російського газу території України, бажано інші контракти на спортування газу території України, і він буде незалежний. Над цим оператором буде стояти окрема наглядова рада, яка буде якраз виконувати функції вертикального відокремлення, і це буде забезпечувати прозорість, ефективність і конкуренцію для всіх учасників ринку, як Нафтогазу, так і приватних компаній. Якщо можна, будь ласка, четвертий слайд. Четвертий. Да, дякую. Одним із багатьох, але дуже важливих і дуже впливових факторів, які необхідно врахувати при відокремленні Нафтогазу, це питання відносно з Газпромом. Наразі у Трансгазу приблизно 83% доходів планується до отримання від російського газового монополіста. Відповідно, ставити під ризик, втратити ці доходи, чи якимось чином порушити умови діючого контракту, на нашу думку, є недоцільним. І саме з цією метою ще в 2014 році, коли Нафтогаз звернувся до Стокгольмського арбітражу, одним з ключових елементів нашого позову або однієї з головних вимог є переведення транзитного контракту з Нафтогазу на ту компанію, яка стане оператором, яка буде управляти українською ГТС. Це не тільки є нашою вимогою, це є вимогою європейського законодавства, тому що до того часу, поки це не буде виконано, ми знаходимося в порушенні. І хоча Трансгаз юридично є окремою компанією, і в Трансгазі є юридично окрема наглядова рада, ми всі чудово розуміємо, що поки 80% Трансгазу надходять через НАК «Нафтогаз України», і де-факто ці гроші йдуть через Нафтогаз, і ми їх контролюємо, про повну незалежність оператора, мабуть, важко говорити. Ініціювали процес перемовин. Ми розуміємо, що в нас є в результаті два варіанти. На жаль, перший варіант
малоймовірний. Це коли «Газпром» погодиться на зміну транзитному контракті. Другий варіант, базовий, коли шляхом Стокгольмського арбітражу ми просто примусимо «Газпром» змінити контракт і перевести контракт на нову структурну одиницю. Будь ласка, наступний слайд. Другим можливим питанням є питання відокремлення підземних сховищ від газотранспортного оператора. Статистика, яку ми вивчали, досвід інших країн світу, а також фінансові результати, які видно на цьому слайді, самого сегменту зберігання газу, вказують на те, що цей сегмент зараз не представляє великого інтересу ні в Україні, ні для західних партнерів, ні для європейських компаній. Перемовини, які ми вели, і думку європейських експертів, яку ми чули, чітко говорять, що ГТС повинна бути відокремлена від зберігання газу, саме для того, щоб уникнути крос-субсидіювання, і в багатьох країнах, більше ніж в 2/3 країн, реалізована саме така модель. Більш того, реалізація цієї моделі, на нашу думку, повинна дати шанс зробити бізнес зберігання газу прибутковим, тому що він не є регульованим, в нас є надлишкова потужність по зберіганню, українські підземні сховища, як правило, не бувають заповнені більше ніж на 60% в останні декілька років. Тому там, на нашу думку, відносно очевидно, що це повинен бути окремий бізнес, який повинен мати окремого власника, і він не повинен ніяким чином заважати процесу залучення іноземного партнера в управління українською ГТС. Тепер, коли ми ці два фактори маємо разом, важливо сказати про іноземного партнера. Цілком очевидно, що ми, як Україна, потрапили в ситуацію, що є пріоритетніше, куриця чи яйце. З одного боку, для того, щоб залишити транзит через історію України, нам потрібен іноземний партнер. І іноземний партнер нам потрібен навіть не стільки для інвестицій в систему українську ГТС, які також потрібні, але в набагато меншому обсязі, ніж вважає багато спеціалістів. Нам іноземний партнер потрібен для забезпечення комфорту, прозорості з точки зору європейських країн, які, знаючи, що в управлінні української ГТС приймає участь висококваліфікована, цілком зрозуміла європейська компанія, будуть мати кардинально вищий рівень довіри до України, як до транспортного маршруту. Проблема з європейськими партнерами полягає в тому, що поки на столі, умовно кажучи, європейських споживачів Європейського Союзу лежить пропозиція Північного потоку, чесно скажу, вони висловлюють певні сумніви в доцільності приходу в Україну. Це все знову-таки підводить нас до думки, що для того, щоб все-таки їх залучити, нам потрібно представити їм дуже якісний продукт. І якість цього продукту повинна визначатися наступними факторами. Перший фактор – це повинна бути юридична чистота з абсолютно чітко визначеними аспектами власності, терміну, можливо, терміну використання цим оператором української ГТС, яка за нашою пропозицією залишається як актив у державній власності, з відокремленими підземними сховищами і з максимально знятими ризиками минулого. Ми всі чудово розуміємо, скільки проблем, скільки спірних обсягів газу було накопичено в українських ПХГ, ПСГ. І без вирішення цих проблем ми зменшуємо як привабливість, так самої української ГТС, так само зменшуємо вірогідність залучення якісного західного партнера. Будь ласка, наступний слайд. Тут є коротка ілюстрація того, які країни в Європі пішли по моделі повного відокремлення операторів ГТС і ПСГ, і де ці дві моделі співіснують, і де вони є невідокремленими. Також є додатковий аналіз, який вказує на те, що саме в тих країнах, де є повне відокремлення, оператори підземних сховищ заробляють більшу маржу і є більш ефективними власниками активів, ніж ті оператори, які є змішаними. Я тепер прошу перейти до 12-го слайду. 12 – це мається на увазі 12-й за номером знизу.
Пропозиція фразу щодо реструктуризації компанії на виконання вимог. Ось, да, це він. На цьому слайді є два варіанти структури. Є існуючий варіант структури, де наразі НАК «Нафтогаз України» володіє 100% «Укртрансгазу», і «Укртрансгаз» не володіє, але управляє українською ГТС. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо створити нову юридичну особу. Ця юридична особа повинна бути у власності Фонду державного майна України. Під цю юридичну особу ми пропонуємо передати всі активи, які відносяться до газотранспортної системи, і ця компанія, умовно кажучи, магістральний газопровод України, ПАТ МГУ, і буде надалі оператором української ГТС. Цей процес, ми вважаємо, створення і передачі необхідно починати найближчим часом. І оскільки ми очікуємо і сподіваємось, що в кінці цього року чи на початку наступного року наш Стокгольмський процес саме за транзитним контрактом з «Газпромом» буде завершено, завершити повністю процес відокремлення не тільки юридичних, а й фінансових потоків якраз можна буде зробити до цього часу. За нашими оцінками, просто інвентаризація майна та інші процеси займуть, я думаю, не менше, ніж півроку, але у будь-якому випадку їх треба буде пройти, щоб кінцевий актив у вигляді ПАТ МГУ, чи будь-яка назва, яка буде обрана тим, хто буде обирати, представляв достатню якість для саме залучення іноземних партнерів, повторюсь. Якщо ми не зможемо досягти цього результату, ми надто сильно ризикуємо втратою транзиту через територію України. Пані Ольга, в нас ще є час, чи вже треба? Є. Так, є, да, є, дякую. Тепер коротко, якщо є можливість, хоча це і не входить до питання анбандлінгу, я б хотів поговорити про «Укрздобування». «Укрздобування» наразі так само є компанією, яка на 100% володіється НАК «Нафтогаз України», але на відміну від «Укртрансгазу» та «Українських ГТС», вона не є природнім монополістом. Це є найбільший виробник природнього газу в Україні, сама стара компанія, яка виробляє найбільші обсяги і яка має величезний інвестиційний потенціал. Ми досягли значного прогресу в реформуванні УГВ за останній рік. Ми бачимо багато позитивних зрушень там, як з точки зору прозорості, так з точки зору застосування електронних методів придбання та реалізації продукції. Ми залучили міжнародних аудиторів, в тому числі з Америки, для проведення технічного аудиту, саме для того, щоб створити оптимальний план розвитку цієї компанії. А оптимальний план, на нашу думку, повинен в першу чергу враховувати світовий досвід по збільшенню вилучення вуглеводнів з родовищ, які є старими. Тобто в УГВ більш родовище саме старими. І, на нашу думку, тут якраз треба застосовувати новітні методи управління цією компанією. Але, говорячи про кінцеву мету, яка не була зображена на цьому слайді, зважаючи на те, що він стосувався тільки анбандлінгу, кінцевою метою нашої по відношенню до УГВ є приватизація. І ми вважаємо, що після 2017 року, коли... А можна, будь ласка, показати 16-й слайд? 16-й. Так, дякую. Так. Що УГВ повинна ось там після перехідного стану стати повністю приватною компанією. Чому це недоцільно робити раніше квітня 2017 року? Тому що тільки після квітня 2017 року всі ціни на газ в Україні стануть ринковими. Тобто в нас не буде перехресного субсидіювання, всі виробники газу, включаючи державних, будуть мати, сподіваємося, рівні умови. Це стосується як цін, так і навантаження з точки зору оподаткування. І саме тоді українська держава і українські люди, які кінцевими бенефіціарами і акціонерами будь-якого державного підприємства, зможуть отримати максимальну вартість від її приватизації. Тому у випадку УГВ це підготовка, приведення її також до якісного стану з точки зору потенційного інвестора та продаж.
Шлях та механізм продажу, також ми відкриті до цієї дискусії, є різні думки щодо як продажу стратегічним інвесторам, великому західному, так і розміщення акцій, як в Україні, так і за кордоном. Є плюси і мінуси будь-якого варіанту, ми насправді готові обговорити будь-який з них, і в нас на даний момент часу немає чіткої преференції, який саме варіант ми вважаємо оптимальним. Це, власне кажучи, все, що хотів представити. Дякую. Дуже дякую. А насправді у нас передбачалися додаткові виступи заступників, але я пропоную нині зупинитися, можливо, і запитати. Я сильно боюсь, що ви підете, якщо чесно. Не підете, да? Значить, і тому... Тут настільки цікаво, що кудись іти було б неправильно. Просто зараз в цей самий час відбувається інший захід, Енергейт, там дійсно йде мова про ринок електричної енергії, який не менш важливий для міністерства, аніж газовий ринок, але можна на 13-й слайд повернутися, використаємо ваші матеріали? 12-й. Ні, 13-й по номеру. Стоп вперед, оцей, дійсно. Оце пропонована система, чи пропонована концепція Нафтогазу. В даному випадку під Міністерством економічного розвитку залишається Нафтогаз та Трансгаз, як оператор, по суті, зі всіма своїми активами, іншими, крім газотранспортної системи, які пропонуються в даному варіанті бути переведені під фонд держмайна. Правильно? А тепер, дивіться, одне питання, про яке ви говорили, ви пропонуєте приватизовувати Укргазвидобування. Укргазвидобування хто буде приватизовувати? Наскільки я пам'ятаю, фонд держмайна якраз і є органом, який повинен виконувати ключову функцію, чи є органом, який підготовлює активи і проводить сам конкурс. Тому в певний момент, у відповідності з вашою пропозицією, під фондом держмайна повинна буде бути і газотранспортна система, і добича, що протирічить третьому енергетичному пакету. Не, ГТС, сховище. Ні, ГТС – це ГТС. По-перше, ГТС під фондом держмайна, а під фонд держмайна потрібно буде передати добичу. Ну, це така проблема. Я не буду говорити про те, що фонду держмайна, можливо, не буде. Ну, в даному випадку йде мова про власне володіння, не йде мова про оператора, тому що оператор, наскільки я розумію, буде Укртрансгаз під Нафтогазом. Але моє питання, в чому смисл залишати Трансгаз під Нафтогазом, під трейдером, тобто оператора системи також, в моєму розумінні це прямий конфлікт інтересів між ключовим трейдером, який займає 70% ринку, і оператором самої системи, ну, прямий конфлікт інтересів. І третє питання. В даному випадку нам прийдеться робити виділення газотранспортної системи, що значить, що нам так чи інакше прийдеться погоджувати із кредиторами не тільки Нафтогазу таке виділення, але й з кредиторами Трансгазу. Розумієте? Тому що якщо ми виділяємо, як ми пропонуємо, весь Трансгаз із-під Нафтогазу, то нам в першу чергу треба говорити тільки з кредиторами Нафтогазу. В першу чергу. Тому що всі, хто знаходиться на рівні Трансгазу, їм нічого, для них нічого не міняється. Окей. Дякую. Звичайно. Да, будь ласка, ви прокоментуєте. Ми просто прояснимо певні моменти. Підемо в порядку, про якому Володимир Васильович задав питання. По-перше, ну, немає ніякого конфлікту в тому, щоб фонд державного майна опинилися в результаті, а фонд держмайна буде фактично агентом приватизації, як компанія, яка буде оператором української ГТС, та й компанія, яка буде займатися видобутком, тому що це тимчасова ситуація, яка призведе до виділення цих компаній, щонайменше видобутку точно 100% з-під фонду державного майна, і це не створює конфлікту з третім енергопакетом. Тепер, що стосується створення ПАТ МГУ, тоді буде передана, тут, щоб всі були чітке враження, і ми прям розуміли, про що йде мова. Йде мова про передачу майже всіх активів, а ГТС – це є, мабуть, 80-90% всіх активів Укртрансгазу. І Укртрансгаз залишається фактично юридичною компанією, як власність, який повинні чи не повинні залишитись, це питання треба окремо обговорювати, підземні сховища.
І тут з сховищами є різні варіанти, як це правильно робити. Але оператором українського ГТС стане ПАТ МГУ. Тобто, як тільки ми це переведення завершимо, відразу не буде ніякого конфлікту між трейдером НАКом чи будь-яким іншим трейдером та ПАТ МГУ. Тому що ПАТ МГУ буде управляти системою, буде забезпечувати транспортування газу українського ГТС. Більш того, важливим дуже фактором є те, що при такій конструкції всі юридичні проблеми залишаються саме на юридичній особі «Укртрансгаз», і ми маємо нову чисту структуру, яка буде управляти всією українською ГТС. І ця структура, на наше переконання, якраз і буде забезпечувати якість достатню для залучення іноземного інвестора. Тепер стосується кредитів, насправді у обох варіантах є однаковий рівень проблемності кредитної, тому що чи передавати «Укртрансгаз», чи виділяти активи, у будь-якому випадку у кредиторів «Укртрансгаз» буде питання «change of control», стандартний кав'ят всіх кредитних угод. У будь-якому випадку ми це питання повинні будемо вирішувати. І у будь-якому випадку нам потрібно буде вирішувати проблему переведення, вирішення того самого проблемного кредиту. Про нього можна зараз говорити прямо. Це кредит Газпромбанку, це приблизно 1,4 мільярди доларів, який знаходиться в НАК «Нафтогаз України». Саме тому переведення цього кредиту на чи вирішення питання, що робити з ПАТ МГУ, можливо тільки після вирішення проблеми Стокгольмом. Тому що коли вже буде очевидно, що транзитні потоки, саме транзитні потоки, переводяться на ПАТ МГУ, тоді є і вірогідність, що у нас не буде проблем з кредиторами. Тому що якщо ми зробимо це без переведення транзитного контракту, кредитори кажуть, окей, ви маєте транзитний контракт, він є забезпеченням, але актив, який дозволяв вам виконувати цей контракт, ви більше не контролюєте. Тому ці питання необхідно синхронізувати, тому що, ну, як там не було, але 1,4 мільярда доларів – це велика сума, і віддавати її через дефолт було б зараз, на нашу думку, недоцільно. Дякую. Перед тим, як перейти до наступного виступаючого, я би хотіла зробити кілька застережень. І щодо першого виступаючого… Якщо можна коротко про ПСГ, про виділення ПСГ, буквально… Це ж перетвориться в дебати. Ні, не дебати. Я вам просто зверну увагу, дивіться, для того, щоб це не перетворювалося в дебати, я хочу сказати, що насправді питанням виділення потрібно займатися професійно і не на рівні політичних баталій чи дискусій. Ми знаходимося в політичному органі, в любому тому випадку, політичні для того, щоб прийняти рішення, потрібно буде отримати, скажімо, відні від спеціалістів, від самого Трансгазу, який однозначно може представити і саму концепцію самої газотранспортної системи, як вона історично будувалась, які активи, ну, як вони технологічно зв'язані, наскільки технологічно це можливо, доцільно і просто зробити, ну, розділити ці функції, ну, і так далі. Не говорячи вже про комерційну складову, коли ми прекрасно розуміємо, що основна якраз заслуга нашої газотранспортної системи не тільки в тому, що вона має зайві потужності і збільшити об'єм перекачання можна, ну, досить просто, але й має сховища, які дають можливість в піковий період зимою збільшити або поставляти газ в реверсному режимі, не тільки в реверсному режимі з кордону до сховищ, але й в реверсному режимі забезпечувати східну територію України. Тому і все це за рахунок сховищ. Тому тут в першу чергу треба говорити про технологію, а про комерцію, ну, розумієте, говорити про якісь прецеденти в Європі, що десь є приватні сховища, так, вони можуть бути. Але любий оператор, який прийде, він в першу чергу буде зацікавлений в комплексному рішенні, в тому, щоб він контролював. Ви ж тільки що сказали, що самі, що в окремо стоящих чи знаходящихся сховищах ніхто не зацікавлений. Тому їхня вартість, по суті, буде, ну, негативна. Вони операційно збиткові. Тому ми таким самим розрушаємо вартість газотранспортної системи, розділяючи її на дві частини. Дуже дякую. Але, знову ж таки, щоб це не перетворювалося в дебати, я дозволю собі трошки підсумувати, почути в першому виступі і в другому. Значить, правда десь посеред вами, як завжди.
і це жінка, до речі. Але відкидаючи шутки в сторону, я би сказала так, що із вашої доповіді я почула ну, таку очевидну лінію, в якій видно намагання виділити функцію добувну, тобто видобування або генерації, якщо це буде в ринку електроенергії, від транспорту і збереження. Да? Ну, я зазначу, що на мій погляд, я всю ніч читала всі директиви вдоль і папірок, і це вже не перший раз. Мені видається, і ми очікуємо пана Копача, що це не є вимогою третього енергетичного пакету обов'язкове виділення саме видобування. Це перше моє застереження. Зараз у нас за планом виступи народних депутатів. Я якраз поєдную дві. І це є політичне питання. Що стосується вашого виступу, дозвольте, у вас очевидно, дуже такий бізнесовий підхід, і ви орієнтуєтесь на збільшення капіталізації компанії, що є також дуже, ну, ми шануємо цю місію, але я собі також дозволю нагадати, що третій енергопакет і всі директиви, вони перш за все мають трошки іншу мету, а саме створення конкурентного ринку, на якому всі в рівних умовах, і, звичайно, вертикально інтегровані компанії завжди мають більшу капіталізацію, якщо вони оперуються, якщо вони управляються ефективно. Але ж сенс анбандлінг, на мій погляд політичний, знаходиться у тому, щоб зменшити вартість ну, газу, як одного з видів енергії для кінцевого споживача, не за рахунок кросдотації якихось, а за рахунок доступу на ринок якомога більшої кількості постачальників. Тому з таким от дисклеймером, який я тільки що зробила. Я би просила нашого представника від Міністерства економіки. Тут кілька разів вже згадувалася ваша установа, і я, наскільки розумію, на рівні міністерства також проводилися певні консультації. І чи бачите ви окреме бачення цього процесу? Чи провели ви свій аналіз? Тут є змагальність певна ідей. До речі, я мушу поінформувати, що є також ще одна версія, яка запропонована консультантам Світового банку або групою консультантів, яка працювала з кількох організацій. Вона відрізняється. Я не маю мандату від неї, від цієї групи оголосити її, але так скажу, що фактично передбачається передача двох функцій транспортування та збереження під окремий орган влади, наприклад, фонд держмайна, або, наприклад, міністерство іще одне якесь, не вказано яке. Але цікаво те, що у цій версії транспортування та збереження також розділені на дві, ну, скажімо, міні-компанії. Пан Адомас, якщо ви маєте коментарі. Дякую. Я извиняюсь, не могу говорить на украинском, буду говорить на русском. Русский мой тоже не очень хороший, но я попытаюсь. Я думаю, довольно сложно нам понять сегодняшнюю дискуссию, потому что она очень такая техническая, и те люди, которые не обсуждали этой темы до этого, но по-настоящему очень сложно понять. И ну, я бы предложил, может быть, тогда шаг еще назад сделать и поговорить про задачи, самые крупные задачи, что мы вообще хотим иметь с этого упражнения. И первое, я начал то, что у нас два задачи. Первое, это у нас есть государственные активы, им нужно управлять эффективно. А другая задача, это нужно создать газовый рынок. Пока газовый рынок, он пока не работает. Есть уже первые шаги, это очень хорошо, что вот команда реформаторов «Нафтогаза» это начали, но пока все-таки результата 100% нет. Что вот с первой этой задачей сделать, чтобы государственные активы были эффективны? Мы начали реформу госкомпании. У нас два большие задачи с реформой госкомпании. И она связана достичь так, что государственные активы использовались эффективно. Вы как знаете, в 2014 году убытки в госкомпаниях были 5 миллиардов долларов. А если эти компании были в приватных руках, если был возврат на капитал, скажем, там средний 7 или 10%, это должно быть 5 миллиардов прибыли. Так разница 10 миллиардов долларов. Это огромная разница. Часть этой разницы можно объяснить «Нафтогазом», потому что они не работают пока как нормальный бизнес, они работают как министерство, они субсидируют население, из этого есть убыток. Но очень большая этого часть – это просто большая неэффективность.
И что страны другие, которые уже прошли этот путь, сделали, они поняли, что нужно приватизировать те активы, которые не стратегические, нужно их приватизировать. Это позволит привлечь инвестиции, то, что сейчас очень нужно. Это сейчас инструмент привлечь инвестиции зарубежные, это возможность создать рабочие места, это тоже потоки в бюджет, и это тоже очень-очень важно специфически в Украине, это то, что позволит, скажем, приватизация позволит министерствам больше работать над реформами, над структурными реформами, а не управлением активами. А сейчас очень много времени тратится министерство все-таки управлять этими активами, и все равно не можно довольно эффективно ими управлять. Так с приватизацией я очень рад, что все-таки парламент этой неделе уже принял очень важный закон, и он позволит этот закон начать приватизацию. Но есть некоторые активы, которые не можно приватизировать, они стратегические. И мы сегодня говорим про такие активы, такие как «Нафтогаз». Есть газовая система, ее так легко приватизировать не можно, потому что она связана, скажем так, и с безопасностью национальностей, это критическая инфраструктура, и с ними нужно делать что-то другое. И когда мы говорим про что с ними делать, очень много может быть мнений, но всегда самое лучшее, думаю, говорить про то, про те решения, которые уже выполнились в других странах. Это про какие-то принципы, которые используют другие страны. Есть такие принципы ОСР, и мы нашу реформу и делаем по этим принципам. И, кстати, эти принципы можно тоже использовать в этом упражнении, про которое мы сегодня говорим, так я еще вернусь. Другая задача – это создать газовый рынок. Это очень сейчас важно, даже когда мы говорим про приватизацию, вот сейчас правительство готовит ОПЗ на приватизацию, Одесский припортовый завод, и одна из больших проблем для покупателей этого завода, это как они будут покупать газ. Как они будут знать, что они покупают газ по рыночным ценам, по всемирным рыночным ценам, не по украинским, потому что продукция, которую они продают, она продается не только в Украине, а продается всем миром, они конкурируют всем миром. Так для них очень большая проблема все-таки узнать и иметь какие-то гарантии, что они всегда смогут покупать газ за всемирные рыночные цены. Ну и здесь, конечно, мы тогда уже начинаем говорить про реформу «Нафтогаза» и про выполнение третьего пакета, потому что третий пакет – это и есть тот инструмент, который позволит создать эффективный газ, эффективный рынок газа. И здесь что важно, это опять следить по принципам. Есть возможность имплементировать третий пакет в три способа. Они очень технические, я не хочу идти в детали, но один принцип говорит, вы можете создать рынок 50%, другой 75%, а другой 100%. Ну, конечно, 100% это самая лучшая альтернатива. Есть страны, где это сделано 75% или 50%. Но это не потому, что это лучше, а потому, что это было лоббирование всегда тех компаний, от которых хотели убрать газовую инфраструктуру. Это не потому, что они лучше, это просто лоббирование, из-за этого такой результат. Это очень хорошо, что все-таки уже и Министерство энергетики, и даже и «Нафтогаз» тоже не пришли этому решению, говорит, нужно отделить 100%. Но сейчас идет речь, а где будет газовая инфраструктура, в каком министерстве? Может быть, в фонде Держмейна, может быть, где-то в другом месте. Это вот самый главный вопрос. Она будет всегда в государстве. Она будет в государстве, да. И я думаю, что сейчас самое важное, это первое, следить по принципам, а другое – это скорость. Потому что сейчас есть возможность сделать реформы до конца. Из-за этого решение нужно делать поскорее. Про третий энергопакет уже говорим от 2014 года. И пока анализ, говорим, решения нету. Реально вопрос не очень-то сложный. Нужно просто принять решение, отделить поскорее, так как сейчас это возможно. Если это будет, скажем так, в процессе отделения какие-то проблемы, их можно уже решить потом, когда будет инфраструктура отделена. И Мировой банк он предлагает сейчас просто забрать весь Трансгаз, акции Трансгаза и отделить от Нафтогаза. А потом уже работать с Трансгазом, потому что в Трансгазе есть не только газотранспортированная система, но тоже есть хранилище, газохранилище. Эти активы потом тоже нужно будет отделять. Но это можно потом делать потом уже, когда уже делили Трансгаз. Потом можно очищать эти активы,
и делать отделение газовой системы. Так, ну, наша позиция такая, что первое, нужно следить принципам, нужно следить опытом других стран, и, конечно, нужно реформы делать побыстрее. Окей, мы как бы вроде бы все согласны, а дома, на самом деле никто не против быстрее делать. Ну вот я присутствую первый раз, ну и организовала эту встречу, ровно потому что я не слышала других встреч, да. Поэтому тут цель нашего сегодняшнего собрания, в том числе и вскрыть как бы, ну, все концепции, показать, чем они отличаются, и правильно их начать, их дискуссию, потому что действительно мы до глубины не дойдем. Ну, спасибо за ваші коментарі. Якщо можна, перейду українською. І ми також маємо запрошених представників міжнародних організацій, шановних нами IMF та EBRD. І я би хотіла надати їм можливість, якщо вони відчувають, що вони готові до певних коментарів, дати їм можливість висловити свою позицію або пріоритети, на які вони би нас просили зосередити увагу. Пан Джером. Доброго дня, дякую за організацію цієї зустрічі. Я скажу декілька слів від імені МВФ. І для того, щоб пояснити, що ми робимо, чого ми не робимо в цьому секторі. Пояснити, який наш підхід, і далі дам слово моїм колегам, які більше займаються цим питанням відокремлення. Наш підхід такий, по-перше, це відновити фінансову ситуацію Нафтогазу і робити це разом з керівництвом Нафтогазу. Вони дуже гарно відпрацювали і працюють з нами. І в основному це робиться з попитанню збільшення тарифів, яке необхідно не тільки для того, щоб вирішити ситуацію з Нафтогазом, а щоб вирішити проблеми управління сектором. Також наш підхід такий був, щоб збільшити прозорість Нафтогазу та рухатися до аудитів. Також ми вважаємо, що немає реформи енергосектору без збільшення дисципліни, посилення дисципліни платежів, тому ми підштовхуємо, щоб було гарне розуміння ситуації, якщо говорити про те, що винні Нафтогазу, тому що дуже багато грошей винні компанії, і яким чином компанія може отримати ці суми, і це дійсно дуже важлива частина політики, яку ми підтримуємо. Особливо, і ми продовжуємо підтримувати цю політику, і будемо продовжувати її підтримувати в майбутньому. Також ми хочемо допомогти якомога більше Нафтогазу в сенсі фінансування, надання державних гарантій. Також ми бачимо багато прогресу в цьому, і також бачимо прогрес, якщо говорити про енергонезалежність. Якщо говорити про відокремлення, то ми не настільки напряму залучені до дискусій, технічних дискусій, особливо тому, що ми це залишаємо нашим колегам зі Світового банку та ЄБРР, але це те, що ми підтримуємо сильно, і ми бачимо це як ключовий рушій реформ у цьому секторі. І пані головуюча, ви казали ще про питання корпоративного управління, і для нас це, очевидно, ключове питання, яке ми вирішувати намагаємося якомога швидше. І також дуже важливо підкреслити, що ми також бачимо прогрес, і ми сподіваємося, що будемо і в подальшому бачити прогрес, якщо говорити про незалежне
контроль, але хочемо бачити такий прогрес у цьому секторі. А якщо говорити про відокремлення, то це також має відбуватися разом з корпоративним управлінням. І в цьому сенсі ситуація не відрізняється, не повинна бути іншою, ніж те, що ми бачимо, хочемо бачити в інших державних підприємствах сектору. І це дійсно, потрібно підкреслити, яка є необхідність реформи необхідного управління, щоб була прозорість, щоб були ці незалежні органи. Особливо тепер це дуже важливо, тому немає причини, чому це потрібно бути по-іншому в енергосекторі. І це навіть ще більш важливо, враховуючи складність цього сектору і враховуючи важливість фінансових потоків, які потрібні цьому сектору. І також, наскільки критичний цей сектор є для української економіки. Дуже дякую. Дуже дякую. Якщо можна, я би хотіла уточнити вашу позицію щодо одного питання. Скажіть, будь ласка, чи розглядав АМФ згадані концепції вже? І чи плануєте ви розглядати одну, другу і третю? І давати висновки для нас, депутатів, наприклад, для того, щоб ми врахували це в своїй діяльності? Чи це вже зроблено, чи планується робити? No, I will Ні, I will not provide я you, не надам вам такої аналізу, тому що ми повинні розуміти, що є різні тут плани, і знову таки ми покладаємося на експертизу наших колег Світового банку та ЄБРР, які набагато більш залучені до дискусії про відокремлення. Я би запропонувала наступному взяти слово представнику або представниці EBRD, які мають дуже активні, скажімо так, і допомагають активно, і також мають дуже активну роль у процесі пошуку найкращої моделі. Але перед тим, це моя помилка, я не представила двох колег моїх, які доєдналися до нас, Олександр Домбровський і Яниш Копач, якого ми очікували для коментарів з боку енергоспівтовариства раніше. Дякую. Пані Марина, якщо ви готові. Я, к сожалению, тоже могу предложить только английский и русский в качестве языков, на которых я говорю. Наверное, для аудитории будет удобнее, если я буду говорить по-русски. Я бы хотела бы вот еще раз обратиться к словам очень важным, которые господин министр сказал, что сегодня, когда мы говорим о реформе «Нафтогаза», мы в первую очередь говорим о реформе всего газового сектора. И любые решения, которые будут приниматься, их нужно принимать именно в контексте реформы всего сектора, понимая последствия, которые те или иные решения будут иметь для реформы всего сектора, для привлечения инвестиций в весь сектор, для обеспечения безопасности газоснабжения Украины и Украины как транзитера газа в рамках принятия этих решений. Вы, наверное, знаете, что мы очень активно сотрудничаем с «Нафтогазом». У нас есть два кредита. Первый мы предоставляли фактически для «Укртрансгаза», для модернизации системы транзита газа. И мы надеемся, что в ближайшее время мы сможем начать использование этих денег. И второй кредит – это $300 миллионов мы дали на закупку газа вот этой зимой непосредственно для «Нафтогаза». В рамках и одного, и второго кредитного соглашения мы не просто как кредитора, а как все-таки банк развития, хотели бы, значит, еще раз усилили те положения там, третьего энергопакета и газовой реформы, которая уже принята, для того, чтобы убедиться, что наши деньги не просто будут использованы, но они будут использованы в рамках той реформы, которая проходит и которую компания исполняет. В рамках этой реформы очень важным моментом является устранение политического влияния на «Нафтогаз». И именно поэтому возникла вся дискуссия о том, что необходимо улучшать корпоративное управление. И мы благодарны Раде за то, что вчера был принят закон, который как раз направлен на улучшение корпоративного управления компанией. Мы надеемся, что в ближайшее время у «Нафтогаза» появится независимый наблюдательный совет –
И мы уже начали работу по такой же реформе для Укртрансгаза, для того, чтобы и вторая компания в секторе тоже была прозрачной, потому что только прозрачные и понятные компании позволят третьим сторонам приходить на украинский газовый рынок или активно пользоваться его услугами. В том, что касается анбандлинга, основная задача его как раз состоит в том, чтобы рынок был понятен всем игрокам, для того, чтобы любые игроки могли приходить на рынок, как украинские, так и зарубежные. Я, наверное, оставлю возможность комментировать там какие-то более детальные вещи. Соответствие третьему энергопакету все-таки для Европейского секретариата энергетического. Для нас самое важное, чтобы эти компании при этой реформе фактически появилось доверие частного сектора к компании, которые занимаются транспортировкой и хранением газа. Потому что на сегодняшний день огромная проблема в привлечении финансирования для сектора как раз в этом и состоит, что те компании, которые потенциально могут прийти на рынок, они не доверяют транспортной системе хранения в Украине. И поэтому именно решение этой задачи мы бы хотели, чтобы было как бы важным элементом вот того процесса принятия решений, который будет при реформе компании и реформе сектора. Paul, do you want to add anything? Чи хочете щось додати? If I could just add a few words to Якщо можна додати декілька слів до того, що сказала моя колега, я хотів би нагадати комітету, що дуже багато цих рішень про те, що має бути, це залежить від економічних та технічних факторів. І це поки що не вирішувалося, є частина групи технічної в Світовому банку, яка показує, що саме економіка, вона піднімає, приводить до дуже великих запитань щодо надійності зберігання газу. Також ми, ЄБРР надає і технічну допомогу в тому, щоб займатися зберіганням газу. Також, як про це вже сказали, це питання щодо, яке є підтримка ринку та кредитна підтримка, тобто не якою має бути форма, які мають бути кроки, які етапи, і не обов'язково ми маємо вирішувати щодо якоїсь остаточної кінцевої форми, потрібно думати про можливості і потужності імплементації і також дуже важливо підходити до цього поетапно, крок за кроком. Тепер я би хотіла вам зробити summary того, що було обговорено, для того, щоб задати вам Do you understand Ukraine? Wow. See? Ви розумієте українську, бачите? Але в будь-якому разі мені легше з вами говорити англійську. Ми сьогодні обговорили дві різні моделі. І обидва представники, вони надали ці моделі. Ці моделі ідеальні, і вони враховують всі вимоги третього енергопакету. І фактично вони кажуть, що це є головним в їх моделях. Але дві моделі відрізняються, і, можливо, я хочу запитати, чи знаєте ви, яка є різниця між двома моделями, які представили? Знаєте? Знаєте, добре. Значить, мені не потрібно детально описувати, чим вони відрізняються. Тоді, пане Копачу, якщо я можна, я би попросила вас прояснити одне питання. Що саме третій енергопакет вимагає як обов'язкове, а що
на не обов'язково, якщо говорити про вертикально інтегровані компанії державні. Друге запитання: чи є у вас ваша власна аналітична робота, яку ви можете представити нам? Нам, я маю на увазі експертній спільноті, депутатам, які дуже занепокоєні, щоб це рішення може бути прийнято без врахування всіх тих факторів, які ми маємо врахувати. І нарешті останнє запитання. Чи ви підтримуєте одну із існуючих моделей, які були представлені, або, може, щось там є приховане? Дякую, пані Бєлькова. Дякую за те, що запросили. Шановні пані делегати, but I will continue in English. Я буду продовжувати англійською. Секретаріат енерго спільноти, згідно із директивою, яка врахована в законі про газовий ринок, має сертифікувати оператора газотранспортної системи. І, звичайно, коли дійде до тої стадії, ми це будемо здійснювати. Тим не менше, до того ще треба пройти багато стадій, які передбачені в плані виконання реформи газового сектору, яка в березні минулого року була погоджена між МВФ, нашим секретаріатом і урядом України. І згідно з цією програмою реформи нафтогазового сектора запропоновано відокремлення, передбачено, що оця концепція мала надійти на схвалення або на розгляд нашому секретаріату, щоб ми цю модель схвалили. А далі би процедура мала продовжуватися всередині уряду. Модель має бути схвалена урядом, і далі вона має бути впроваджена, і потім тоді оператор газотранспортної системи має бути сертифікований так нами так само, як в інших країнах. В Україні особливість цього плану отака. Ми отримали ці запропоновані моделі, і зараз ми їх вивчаємо, і обидві сторони в минулому висували активно різні пропозиції. Ми знайомі з пропозиціями всіх сторін, і мушу сказати, що тепер всередині цієї процедури є два процеси. Один – це правовий процес, що вимагається третім енергопакетом, і другий, так скажімо, політичний процес, тому що багато речей можуть відповідати третьому енергопакету, але їх можна робити таким чином чи іншим чином. Тобто з юридичної точки, з правової точки зору прийнятно те інше, але для українських споживачів, для українського газового ринку, для іноземних спостерігачів, які спостерігають за тим, як іде газ через територію України, які надають фінансування українським газовим компаніям, для них прийнятно не якась модель більш прийнятна, якась модель менш прийнятна, навіть при тому, що обидві з формальної точки зору, з правової точки зору, обидві прийнятні. Таким чином ми розуміємо, що це є дуже складне і дуже чуттєве питання. Отже, формально це питання ніби вирішується досить легко, але
в реальності, це треба дивитися з точки зору глибшої перспективи. Отже, коротше кажучи, комітет вирішив провести слухання і залучити НАК «Нафтогаз», Міністерство енергетики, вугільної промисловості, Міністерство економіки і торгівлі, Світовий банк, ЄБРР, Єврокомісію, можливо, і інших учасників цього процесу. Ми вирішили організувати таке засідання у Відні десь 7 березня, і ми спробуємо разом оцінити всі погляди і якось узгодити, принаймні провести консультації з донорською спільнотою. Ми не можемо просто сказати, отак буде дуже добре без цього зовнішнього погляду. Одразу після 7 березня, десь через тиждень, може через два, ми, звичайно, відповімо на лист пана міністра Демчишина, який був надісланий на минулому тижні. Ви запитуєте, яка із моделей нам більше подобається, та чи інша? Я бачу проблемні аспекти в обох моделях. І мені здається, що деякі адаптації, я не назву це третім варіантом, але адаптація до якоїсь моделі буде потрібна і everything, as I said, in a wider perspective, having in mind те, що ми, те, що спадає нам на думку, і, звичайно, враховуючи інтереси українського споживача і користувачів газотранспортної системи України, будуть враховані. Я не можу зараз висловитися чіткіше, я не можу і не хочу, тому що я не хотів би підірвати той процес, який я тільки що описав. Отже, ви можете залишити собі стільки простору для маневру, скільки вам треба, але ми чекаємо на інформування щодо того, як у вас буде проходити процес. Я так розумію, що ваше засідання 7 березня, в якому би форматі воно не проходило, я так розумію, що якщо тільки ви захочете провести подібне засідання тут в Україні, ми повністю в вашому розпорядженні для цього, тому що ми хочемо, щоб це проходило прозоро і професійно. Наступним нашим спікером перепрошую, я не знала, у нас є представник Світового банку, якого сьогодні згадала вже кілька разів, пані Людмила Бутенко. Я би хотіла, щоб вона прокоментувала ситуацію так, як це є можливим на сьогодні. Thank you very much. I'm not going to comment on the situation. Дякую, я не коментуватиму щодо ситуації. Я хочу сказати про той звіт, що підготував Світовий банк. Цей звіт підготовлений великою групою технічних спеціалістів газового сектору, включаючи і деякі європейські регулятори і колишніх працівників цих регуляторів.
пані голова сказала, що від самого початку було три можливі сценарії, і ми пропонуємо розмежування на основі розрізнення власності. І це те, що і Нафтогаз сказав. Ми вважаємо, що це найбільше відповідає вимогам третього енергопакету, дає більшу незалежність і недискримінаційно залучення оператора, а також дозволяє газотранспортну систему підтримувати в такому стані, що це буде вигідно всім учасникам процесу. Стосовно структур, які мають бути створені для розмежування, згідно за функціями транспортування і збереження, і ми вважаємо, що це найоптимальніший шлях саме зараз. Хоча ми не уявляємо, наскільки в юридичному аспекті це може зайняти часу. It would be very difficult, as we see, to do it at this time. So you're talking about two blocks. Тому ми кажемо два блоки транспортування і збереження. Це можуть бути або окремі підрозділи, або окремі власники, і видобування і постачання функція НАК «Нафтогазу». Тут дуже важливо це відокремити державну власність. Поки що ми про приватизацію не кажемо, поки що окремі державні підприємства, щодо них вирішуватиме держава, тим не менше функція має бути відокремлена. І вже пізніше держава вирішуватиме, хто буде власниками цих підприємств, але функція має бути відокремлена. І ще одна річ. Звіт, який ми презентували, це попередня версія. Остаточну версію ми будемо обговорювати з усіма учасниками і будемо координувати з Єврокомісією на підтримку наших рекомендацій. Мені здається, що всі основні спікери, які мали, які були заплановані, вже зробили свої доповіді. І тепер я би запропонувала після того, як аудиторія почула основні, ну, скажімо, моделі на обговоренні, мати можливість задати питання. Єдине, що я попрошу піднімати руку, включати мікрофон, чітко називати, хто ви є, і своє питання зосередити і не вилізти за межі регламенту одна хвилина. Дуже дякую. Є взагалі питання? Почнемо з цього. Будь ласка, пан Нармут. Можна таке питання, якщо, яке навіть може і вставало, тобто коли виробляли позицію, і перший, і другий. Ви аналізували таку можливість, коли НАК «Нафтогаз» ліквідується взагалі, а активи розподіляються по цим підприємствам спеціалізованими, управляються і вирішуються питання окремо, тобто кредиторсько-дебіторських відносин, які не такі складні, наскільки зрозуміло, є міжнародний досвід і не треба його також викреслювати. Кажучи про те, що там є кредит якогось російського банку, то він навіть не, ну, може, десь там 5% від кредиторської заборгованості «Нафтогазу». Він не повинен так впливати. Дякую за питання. До обидвих. Я, власне, дивіться, виділення всіх активів різні компанії, так чи інакше, ми аналізували. Але враховуючи, що все-таки є функція торгівця, трейдера, який може імпортувати, може зберігати, може поставляти газ, чи, скажімо, у відповідності до ПСО, до незахищених верств населення, або промисловим споживачам, ну, зовсім по інших принципах. Так чи інакше, ця функція в когось повинна залишитись. І вона може залишитись, власне, в «Нафтогазі», тому, який є. Виділивши із «Нафтогазу»
Трансгаз як окреме юридичне лице, яке вже існує як окреме, необхідно додатково сформувати наглядову раду, як це запропоновано в процесі формування зміни корпоративного управління. І це юрлице як функція, ну, тобто це юрлице може виконувати свою окрему функцію. От паралельно, як ми говорили, добича в рамках Укргазвидобування може бути також виділена. І це підприємство чи в перспективі буде приватизоване, чи буде частково приватизоване, чи воно протягом певного періоду буде більш ефективно працювати. Це також правильна концепція. А, власне, трейдинг, ну, тому ми не говорили про ліквідацію. Але, насправді, дійсно, на самому Трансгазі, на самому Нафтогазі досить багато проблемних питань, які можуть мати проблему в майбутньому. Тому, можливо, і така функція, ну, така ідея може мати місце. Така, ну, тобто трейдинг окремо або в Нафтогазі. От це все, що ми говорили. Нафтогаз, по суті, і цю функцію і виконує. Він, звичайно, використовує ресурс газвидобування, наприклад, в минулому році, в зв'язку з тим, що в нього не було достатньо коштів на закачування газу, він використовував кошти, по суті, трансгазу. І трансгазу, і газвидобування. І газвидобування за минулий рік заплатило 600 мільйонів гривень штрафів і пеней на користь податкової. При тому, що насправді ці кошти повинні були виділятися на Нафтогаз під закупівлю газу. Тобто в зв'язку із тим, що ці дві компанії зв'язані, одна мама, Нафтогаз, використовував ресурс своєї дочки. В моєму розумінні це, ну, однозначно не приводить до розвитку ринку, до його ефективного функціонування, до збільшення добичі, а до внутрікорпоративних перетоків капіталу. Тому переконаний, що розділення цих функцій у відповідності з європейськими принципами потрібно робити. Дякую. Я хотів прокоментувати, я почну з коментаря Володимира Васильовича. Немає різниці, хто платив би ці штрафи чи відсотки, чи Нафтогаз, чи УГВ. Це все одна консолідована звітність, одна група компаній. Це перекладання з грошей з одного в карман до іншого кишені. Повертаючись до вашого питання щодо ліквідації Нафтогазу. Нафтогаз є компанією, яка має як велику кількість старих проблем, так і велику кількість активів. Я зараз говорю не про компанії, не про власність, яка була дана державою, а те, що вже Нафтогаз створив як окрема юридична особа. Одним з таких активів потенційних є потенційні компенсації, які зараз ми вимагаємо від «Газпрому». Там сума наближається до 30 мільярдів доларів. Такими активами є, наприклад, існуючі контракти з тим самим «Газпромом». І якщо ми зможемо отримати ті коригування формул і принципів роботи, на яких ми наполягаємо, і які, як ми сподіваємося, скоріш за все, підтримує арбітраж, тому що вони просто відповідають європейським принципам, то цей контракт сам по собі буде активом. Він буде дозволяти купувати газ за привабливою ціною. Питання, чи буде Нафтогаз постачальником останньої надії, мабуть, ця функція рано чи пізно буде в режимі конкуренції і конкурсу передана, скоріш за все, якісь приватні компанії, які будуть мати доступ до більш дешевого капіталу, ніж Нафтогаз. Тому Нафтогаз – це на неї треба дивитися, коли вже будуть відокремлені і приватизовані згідно з будь-яким планом, який буде узгоджено сторонами, інші активи, які є державними або які відносять до інших видів діяльності. Це буде юридична особа з контрактами, з трейдинговим бізнесом, можливо, з якимись ще активами там на кшталт ПСГ в тому чи іншому розмірі, яка буде представляти певну цінність. На нашу думку, тоді буде просте питання для держави, чи приватизувати цю компанію, чи не приватизувати. Її просто ліквідувати, ну, на нашу думку, це waste of resource. Тобто у вас є актив, за який, скоріш за все, будь готові платити гроші, продайте його. Навіщо? Це державна власність, вона приносить певний зиск, вона має цінність. Навіщо руйнувати те, що приносить гроші? От і все.
Шановні колеги, я дозволю собі загострити питання, яке прозвучало, до більш політичного. Скажіть, будь ласка, пане міністре, пане Коболєв, одним словом, так чи ні, у 2025 році буде компанія НАК «Нафтогаз» чи ні? Так чи ні? І без пояснень. Ні, так. Так. Дивіться, я... Пан Коболєв, так чи ні? Правила встановлюю я. Я не знаю. Якщо, умовно кажучи, якщо завтра компанія, ну не знаю, там, умовно скажемо, там газ Germany купить Нафтогаз і зробить з нього трейдера. Я не знаю, як вона буде називатися, і насправді, ну, питання в тому, чи продавати, чи не продавати. Мені здається, це ви політик. Ну, але добре, чи є наступні питання? Прошу, будь ласка. Добринська Вікторія, компанія Арцингер. Шановні колеги, у мене скоріше питання до представників Нафтогазу, тому що була озвучена доволі цікава позиція. Про те, що суміщення функції Фонду державного майна як уповноваженого органу управління оператором ГТС не суперечитиме третьому енергопакету, враховуючи бачення, ключове бачення реформування галузі в цілому, що має бути приватизація проведена. Чи є в Нафтогазу бачення того, який орган буде займатися приватизаційними моментами, враховуючи передовсім значення цього органу в моделі державного управління в цілому, наявність експертизи такого органу, і чи може він взагалі займатися приватизаційними моментами, щоб не дублювати фактично функції двох державних органів з одного та самого питання? Дякую. Таким органом, який повинен займатися кінцевою приватизацією, все-таки наш думку повинен бути Фонд державного майна України. І це повинно було зроблено швидко, і саме передача туди цих активів повинно було зроблено з метою приватизації, частковою чи повною. Не так, як відбувається в нас часто, коли передається, а потім актив там зависає, потім 4 роки ми шукаємо або акції, або реєстри, або проводимо консультації. Це повинен бути швидкий, ефективний процес, який усунуть конфлікт, який дозволить державі отримати максимальний зиск з результату. Наступне питання. Прошу, будь ласка, пані у білому. Бачите, насправді в мене більше коментар, ані питання, тому що, на жаль, я сподіваюся, все ж таки є спеціалісти в антимонопольному праві в Україні, і я дійсно сподіваюся, що вони є в антимонопольному комітету. І тому в мене є пропозиція, ми б хотіли також долучитися до цього процесу і були б раді отримати пропозиції, тобто проаналізувати ці структури з точки зору антимонопольного законодавства, яке насправді конкурентне законодавство України, воно також співпадає і має відповідати принципам, які закріплені в конкурентному праві Європейському Союзі, що закріплено в Energy Treaty. Тому буду вдячна за отримання матеріалів і долучення до процесів. Ну, хочу повідомити вас, що представники антимонопольного були членами комітету, який, робочої групи, яка працювала під гідою Світового банку. Тому підозрюю, що, може, просто ви не були проінформовані. Тому матеріали в будь-якому випадку в рамках вашої структури є. Я взагалі хотів сьогодні звернутися до Світового банку стосовно можливості використовувати ці матеріали, які ви нам надали, для, наприклад, інших органів влади в Україні, які б хотіли би чи повинні бути, ну, учасниками процесу так чи інакше і мати доступ до цих матеріалів. Звіт уже закінчений, то, звичайно, ви можете їх використовувати. Дякую. І ми також, ми можемо розсилати його і публікувати, пані Людмила. Якщо можна, уточніть, будь ласка, для нас, для комітету, чи можемо ми використовувати цей звіт і публікувати, наприклад, на сайті Верховної Ради, як дорадчий матеріал? Can I get back to you on that? Окей, дякую. Я пізніше відповім на це запитання. Наступне питання. Луганський Віктор Миколаївич, Центр Разумкова, провідний експерт енергетичних програм. Власне кажучи, ми тут говорили про активи, які стосуються іменно транспортування газу магістральними системами. І разом з тим ми говорили про інтереси споживача на ринку газу, але між цими двома сторонами ще існує один актив, який називається регіональні газові мережі. Я саме, моє питання стосується цього питання. А саме, як ви бачите реформування функцій
в управлінні газовими мережами, оскільки вони лишаються власністю центрального уряду українського, тобто власністю держави зараз, а корпоративні права по управлінню ними в основному передані в приватні компанії. І разом з тим, як ви бачите, скажімо, логіку подальшого передачі державних корпоративних прав, тобто продажі рештки корпоративних прав, які є ще наразі власності держави в цьому питанні. Я, наскільки розумію, обидві сторони мають відповідати, але від комітету я маю зазначити, що сьогодні у Раді розглядається законопроект 3325, який, очевидно, ви аналізували, який стосується цього питання. Він є дискусійним. Ми з Олександром Георгійовичем організували спеціальну робочу групу з цього питання, саме з питання розподільчих мереж облгазів. Тому що це неоднозначне питання, і як і тут є кілька моделей, там також є кілька моделей. Можете нас включати в робочу групу. Будь ласка, ми це будемо робити, а зараз бачення колег, які вже мають своє бачення. В вашому запитанні йде мова виключно про право власності, про корпоративні права, а не про операторів. Тому що операторами газотранспортної системи... Є питання про корпоративні права, рештки корпоративних прав, які в державі зараз знаходяться, і право власності на самі активи. Зрозуміло, дивіться, на даний момент ми, як власне було сказано, чекаємо рішення по законопроекту 3325, у відповідності з ним, з поточною версією, Міністерство паливно-енергетики отримає право розторгнути ті договори, які на даний момент існують між нами і міністерством і облгазами. І, власне, самі мережі повинні бути передані на юридичне лице, яке буде визначене Кабінетом міністрів. Звичайно, там знову ж таки йде дискусія. Ми пропонуємо ці мережі передати на юридичне лице, яке знаходиться під нашим міністерством. Але принципово, я ще раз таки, розуміючи функцію цього юридичного лиця, яке буде тільки володіти, і кошти, які будуть на нього попадати, вони автоматично будуть відправлятися в бюджет. Це юрлице не буде ні обслуговувати, ні підтримувати, ні модернізувати, ні інвестувати в мережі. Тому я не бачу смислу великого в цій дискусії, тому це юридичне лице може бути або під міністерством, або під фондом держмайна, не принципово. Дякую. Пане Андрій, ви маєте свою версію? Так, я б хотів просто коротко додати, щоб не займати багато часу, що важливо, що в цій дискусії, яка зараз ведеться, чітко представники держав визначилися, і яка є кінцева мета змін в існуючий стан речей. Мережі там далеко не всі належать державі. Там є багато різних, там є комунальні, там є приватні. Тобто, мабуть, держава повинна отримувати знов-таки кошти за використання цих мереж. Ми всі повинні розуміти, що ці кошти повинні йти в тариф, тобто сплачувати в кінцевому рахунку буде споживач. Треба врегулювати питання, хто отримує кошти на ту частину мереж, яка хоч і не належить державі, а, наприклад, належить приватній компанії, але не була її побудована. Це важливе питання. Тобто, хто має право, хто не має право отримувати. І який є механізм управління цією мережею, щоб забезпечити завдання стабільність енергопостачання. Тобто, що відбувається, якщо відзивається ліцензія, як можна передати мережу у управління іншій приватній компанії, якщо за якоїсь причини ця компанія не може, не справляється, чи збанкрутувала, чи щось не сталося. Ось ці питання треба просто визначити мету, а потім вже вирішувати, кому передавати, як тариф рахувати. От і все. Чи є наступні питання? Прошу. Але вам до мікрофону. Олена. Дякую дуже. Олена Павленко, аналітичний центр Dixie Group. У мене питання до пана Коболєва. Містер Копач, I have a question, if I may. І ще до пана Копача. Є питання до пана Копача. One question. До пана Коболєва питання, як «Нафтогаз» збирається готувати «Укргазвидобування» до приватизації, якщо ви хочете залишити компанію під своїм управлінням, і ви розумієте, що після 2017 року компанія має бути приватизована, як має виглядати цей процес підготовка з боку «Нафтогазу»? І питання до пана Копача, все-таки, якщо можна прояснити, чи може бути в моделі «Ownership and Bundling» ситуація, коли
оператор, не саме газотранспортна система, а оператор залишається в управлінні постачальника. Це таке можливо чи ні? Третій енергопакет передбачає таку модель, незалежний оператор передачі, який може бути компанія, постачальник газу, тобто існуюча модель «Нафтогазу», «Нафтогаз», «Укртрансгаз». Це одна компанія, але між ними має бути така китайська стіна, тобто у них нічого не має бути спільного. Материнській компанії не дозволено впливати на будь-які рішення системи оператора системи передачі. І вони навіть, їм не дозволено мати одну ту саму бухгалтерію, навіть входи мають бути різними, вони не повинні комунікувати між собою. В Євросоюзі є такі випадки, але коли ми розробляли закон про ринок газу, український уряд вирішив, що пропозиція, що є три моделі, ці OU, ISO and ITO, і український уряд вирішив, що ITO, оцей потенційно материнська компанія та дочірня компанія, що це взагалі не буде включено в закон, це не було включено. Якщо ви хочете це мати, то тоді ви повинні це включити поправкою до закону. Я не бачу можливості. По-перше, це погана модель. Ми завжди рекомендуємо не брати її всім нашим контракторам, тому що дуже важко установити оцю правильну так звану китайську стіну. І по-друге, я не бачу політичної ситуації в Україні, яка б тепер дозволила внести зміни до або додатки до закону про газ. Хто це запропонує, яка більшість це прийме, і ви втратили можливість. Коли ви вже вирішили, то не можна йти назад, а Україна вже вирішила. Тому відповідь теоретично можливо було б, але неможливо вже. Я б хотів тоді коротко прокоментувати думку пана Ковача, що з яким мені відомо, жодна з сторін, які зараз дискутували, таку модель не пропонують. Ні «Нафтогаз», ні міністерство таку модель не пропонують, і вона зараз не розглядається як варіант. Більш того, нашу думку, ця модель би не відповідала тій стратегічній меті, про яку я говорив в презентації, і ну, вона створила багато проблем. Говорячи про ваше питання, про «Укрздобування». «Укрздобування» багато років знаходилося в такій сірій зоні, яка була створена, нашу думку, спеціально. Ця сіра зона не давала можливості отримати навіть всередині самого «Нафтогазу» реальну картину щодо запасів, реальних запасів, щодо можливості їх видобутку. Більш того, частина родовищ, свердловин плавно, час від часу дрейфувала з «Укрздобування» в приватні СД, оскільки СД мали доступ до ринкової ціни, «Укрздобування» доступу до ринкової ціни не мало. Тому, на нашу думку, для того, щоб показати максимальну вартість цієї компанії, тобто максимізувати її вартість при приватизації, необхідно вперше довести, що сучасні технології можуть кардинально підвищити рівень видобутку газу та нафти чи конденсату в Україні. І з цією метою ми почали працювати з міжнародними консультантами, в тому числі, які були запрошені нашими американськими партнерами, для того, щоб показати, провести аудит і визначити план заходів для кожного конкретного родовища, які дозволять сучасними методиками. Я зараз говорю не про shale gas, я говорю про звичайний традиційний газ. Максимізувати видобуток. А в цьому є велика цінність «Укрздобування», що є велика кількість інфраструктури, яка неефективно використовується. Якщо довести, що можливо використовувати ефективно, але треба це довести. Ця компанія буде коштувати більше. І друге – це врегулювати проблеми з СД.
Ця проблема є старою, вона є болючою. Були ідеї провести закон про СРП, наскільки я розумію, ці ідеї поки що залишаються ідеями. Якраз зараз УГВ знаходиться в процесі. Тобто показати потенціал, врегулювати проблеми, і в принципі ця компанія буде відносно готова для того, щоб продавати. Всі інші речі, вони відносно очевидні, на нашу думку, для будь-якого потенційного придбавача цієї компанії. Вони зможуть порахувати потенційну економію, як від скорочення певних функцій, неприродних для ЕНП-компаній, та приклад, таких, наприклад, як буріння, так і зможуть оцінити майбутню вартість у випадку, якщо ті заходи по оптимізації видобутку будуть реалізовані. Дякую. Дуже дякую. На жаль, як у всіх подій, у нас є початок і завершення, і ми добігає кінця наш час у цій кімнаті. Я дозволю собі надати право два останні запитання, якщо вони є, якщо ні, я перейду до підсумку. Можна, якщо можна, буквально за рахунок мого часу слово колегам із Арцінгер, які з нами активно працювали, якраз в юридичній частині цього. Тільки щоб ми не відкрили структури. Ящик Пандори, буквально, у колег є буквально дві хвилини. І я, якщо можна, у формі питання все ж таки, щоб колеги могли дати відповідь. Дуже дякую за слово. Насправді, так, ми представники Арцингер, компанії юридичної, і ми на запрошення Міненерговугілля проводили незалежний аналіз моделі, які були запропоновані і Міненерговугілля, і так само іншими органами. І наша мета була саме оцінити всі запропоновані моделі, оцінити переваги і недоліки, і наголошу на тому, що при розробленні нашої юридичної оцінки ми брали до уваги, як чинне українське законодавство, в тому числі існуючий план реформування газового сектору. Так само ми брали до уваги саму основоположну мету третього енергетичного пакету, практику Європейської комісії щодо надання саме рішень сертифікації органів операторів газотранспортної системи. Крім того, дуже важливо було враховувати принципи, які закладені були консультантами Світового банку, тобто це простота реалізації, це досягнення саме мети третього енергетичного пакету, так само, аби були забезпечені і мета залучення інвестицій, аби був конкурентний ринок. Тобто ми мали віднайти таку модель і проаналізувати кожну з моделей. І наголошу, в нас на початку цього засідання поставало питання з приводу розділення і реструктуризації, саме відокремлення діяльності з транспортування. Так от, давайте звернемось до положення директиви і третього енергетичного пакету, дозвольте процитувати, яка нам говорить про те, що ефективним розділенням слід розуміти відокремлення передовсім діяльності з управління мережами від діяльності з видобування та поставки природного газу. Це є преамбула енергетичного пакету. Тобто ми не можемо закривати очі на те, що нам прямо говориться. Це відокремлення управління мережами від іншої діяльності. Якщо ми говоримо про відокремлення транспортної системи, ми маємо показати, де ж лишаються інші діяльності. Тобто, куди йде видобування, куди йде поставка. І ми не можемо на це закривати очі. Так само, дозвольте ще один маленький коментар щодо фонду держмайна і щодо статусу цього органу. На останньому засіданні... Лишається одна хвилина. Я одна вас дуже хвилина, прошу. Так. Останнє засідання, там, де були поважні консультанти Світового банку і деякі шановні експерти, вони також були присутні на тому засіданні, давали коментар представників фонду держмайна, які говорили, так, ми згодні взяти до себе під управління магістральні газопроводи України, це, які буде оператором газотранспортної системи, виключно за умови, якщо магістральні газопроводи будуть виключені з переліку тих об'єктів, які не підлягають приватизації. І цьому ми бачимо основну загрозу, тобто це стратегічні активи держави, які не можуть бути приватизовані. І тут ми бачимо конфлікт інтересів, що фонд держмайна – це є орган, перш за все, який стосується не галузі, а він стосується всієї діяльності, що має відношення до приватизації. І саме тому колега моя задавала питання до шановних представників «Нафтогазу» з приводу того, коли буде мати конфлікт, прямий конфлікт, коли в руках фонду держмайна будуть якраз питання ключові, вирішення ключових питань, коли в них буде і транспортування, оператор транспортування, і так само будуть приватизаційні процеси з видобування. Тобто це дві діяльності, які прямо заборонені енергетичним пакетом. Дякую. Дуже дякую. І я... Дивіться, якщо є питання до нас, ну, треба прокоментувати. Андрій, все-таки. Це не є питання, да. Це відкрили ящик Пандору. Про що я просила, давайте до речі, не робити. Є відповідь на це питання, є модель описана, як це можна зробити, і ми готові це предоставити і показати. В цьому немає нікого секрету, ми так само з фондом це питання опрацьовували. Дякую.
Шановні колеги, на завершення цього заходу я дозволю собі підсумувати таким чином. Перше, це є перша зустріч у великій історії виділення функцій транспортування та збереження НАК «Нафтогаз». Ця кампанія не просто велика на фоні української економіки. Вона є надважлива, стратегічна, і цього ніхто не заперечує. Сьогодні на моє провокативне питання щодо майбутнього НАК «Нафтогазу» в 2025 році ми отримали таку майже відповідь «так». Тому, безумовно, суспільство, політики, експерти сьогодні воліють зрозуміти, яким буде це майбутнє і яким буде ринок природнього газу. Сьогодні були представлені стисло три моделі, над якими працювала величезна кількість людей. Безумовно, в них вкладено стільки праці, що ми не могли охопити всі деталі цих моделей за одну зустріч. Я сподіваюся, що ми продовжимо ці зустрічі, в тому числі за сприяння секретаріату енергетичного співтовариства. Але я хотіла би наголосити сьогодні, що в основі цих трьох моделей, так чи інакше, стоять кілька критеріїв, а саме їх відповідність нашому чинному законодавству, нашим міжнародним угодам з енергетичним співтовариством, третім енергетичним пакетом, всіми існуючими директивами. Також легкість впровадження цих моделей, про це сьогодні не говорили. І наостанок це політична воля, про яку ми і будемо турбуватися. Як тільки ми дійдемо згоди, що одна із моделей варта уваги, щоб ми з Олександром Георгійовичем поєднали свої зусилля з комітетом, обійшли всіх депутатів і наполягали, що саме така модель є принципово стратегічною для України. Від себе ще раз нагадаю, що яку би ми модель не обрали, на мій погляд, основним тезисом і основним критерієм є все ж таки, яким чином ця модель цієї надунікальної компанії вплине на весь ринок в цілому, в подальшому. Ми ще раз дякуємо всім міжнародним партнерам, які долучилися, в тому числі аналітично. І наразі, я так розумію, у Олександра Георгійовича є доповідь, а я принагідно... У мене доповіді немає, я думаю, для мене важливо було почути. Я єдине короткий коментар хочу зробити по ящику Пандори, який тут відкрився-закрився, дуже швидко. Процес реформування повинен мати відношення до Фонду державного майна. І Фонд державного майна також повинен суттєво підвищувати ефективність своєї роботи, ми це теж повинні враховувати. Це відносно процесу дискусії. А також всім дякую за роботу.